Привет! Сегодня «Светские хроники» находятся в самом сердце столицы на замечательном вокальном проекте Cover FM. Усі учасники дуже старанно та довго готувалися до сьогоднішньої події. І кому вдасться покорити серця нашого вельми шановного журі і стати переможцем, дізнаємося зовсім скоро. На сьогодні є самим актуальним для найбільш ефективної реклами, саме для артистів. Як можна найбільш швидше та ефективно розпіарити молодого артиста? Сложный, даже немножко философский вопрос, но если идти простым путем, то это, конечно, нужно быть на виду, на слуху, как можно чаще появляться. Но опять же скажу, что от личности артиста тоже очень много зависит. Если, в принципе, песни не появляются, а артист только ходит по мероприятиям, ну, грошему цена. Какие основные принципы и критерии подбора персонажей для ваших светлин, для вашего журнала? Один из главных принципов – это, конечно, актуальность, то есть персона должна быть на виду, на слуху. И какой-то важный инфоповод, честно даже скажу, к нам часто обращаются достаточно даже известные звезды с просьбой, там, нам очень нужна обложка, мы что-то там хотим. Я говорю, слушайте, ну вы родились, женились, развелись, вот что-то сделайте для этого. Вот, потому что, опять же, бывает 2-3 года нет альбомов, ну для нас важен, конечно, еще инфоповод. Так, я зрозуміла. А чи є шанси у сьогоднішніх учасників, так як ви і, власне, і журі конкурсу «Cover FM», потрапити на шпальти вашого журналу? Я думаю, конечно, шансы есть всегда. Опять же, мы поддерживаем такие инициативы. Мы за таланты, за молодые таланты. Я очень рада, если будут ребята, которые достойны появиться на страницах нашего журнала. Конечно, мы можем сделать фотосессию, интервью. Я вот жду этого с нетерпением. Доброго дня! Я вас вітаю на чудовому проєкті конкурсі «Cover FM». Власне, сьогодні ви є журі цього конкурсу. Скажіть, наскільки важливі такі конкурси для нашого молодого покоління? Ну, дуже важливо. Тим більше зараз, коли в нашій країні не так все спокійно, не так все мирно. Хотілося, щоб діти відчували себе дітьми і мали змогу показати свій талант миру, заявити про себе, послухати інших. Це дуже потрібно нам. Війна – це не назавжди. А от мир, ми його повинні чекати і пришвидшувати його. Ну, я чудова українська співачка. Ось нещодавно відбувся ваш сольний концерт у шоколадному будиночку. І це був благодійний концерт. Я знаю, всі кошти зібрані були передані саме на його реставрацію. Оце будинок, він є архітектурною пам'яткою. І дійсно потребує реставрації. І я бачу, що з кожним роком, от в минулому році я також давала такий благодійний концерт, що якісь відбуваються зміни на краще. І мені дуже приємно, що я до цього маю відношення. Вношу свою лепту, як то кажуть, в те, щоб наші будиночки були кращими і взагалі наше місто процвітало. Також ми присутні на конкурсі, де дуже багато талановитої молоді. Чи не плануєте ви на таких заходах підібрати собі нових персонажів для проєкту нового вокального? Ну, зараз таких безпосередніх планів немає, але знайомитися з людьми, знати таланти своєї країни – це обов'язково необхідно. І якщо в мене будуть якісь проекти, безумовно, такі зв'язки вони знадобляться. Але зараз в мене стоїть така основна ідея – це там, ну, джаз-кабаре – це так… Це справа такого давнього майбутнього, але на сьогоднішній день я хочу створити такий фестиваль військової пісні, героїчної пісні. І мені необхідні рок-гурти, які можуть виконувати героїчні пісні, українські, повстанські пісні, військові пісні. І от і може ми створимо великий фестиваль ближнім часом, це військової української пісні.
не так давно, хотя время летит очень быстро, вы объединили 40 артистов для молитвы за Украину «Дай нам Боже». Можете рассказать поподробнее об этой акции? Так, дійсно, ви знаєте, коли ми з Толіком Матвійчуком придумали цю пісню, я й думки не гадав, що це буде власне так. І коли буквально за ніч Анатолій написав прекрасний текст «Дай нам Боже», це дійсно молитва за Україну і по-справжньому, і дуже щира. Він просто підказав мені, Толік, каже: «Вітя, я бачу, що от по фразі співають різні люди». Я собі подумав, why not? Ну, чому дійсно ні? І мало того, там так цікаво в самій пісні по задумці і аранжуванні, що там фраза одна співається, а потім така сама фраза грається на якомусь інструменті мелодійно, ну, програється мелодія канта. І я зрозумів, що у нас, окрім співаків і співачок, є багато хороших музикантів. Ну, наприклад, там фагот може зіграти на фаготі, так? Наприклад, є там гобоїст, там піаніст Тимур Полянський може зіграти на піаніно кусочок, так? Є віолончеліст, там є орган Габелі, прекрасний перкусіоніст, є дудук. Вірмінин, в мене знайомий армен є сам. Ну, тут не то вийшло не то, що все український такий проект захід-схід, північ-південь, а ще й міжконтинентальний, тому що на ксилофоні грає Рома Ланкіоск з Нью-Йорка. От. А вірмінин армен зіграв на дудуці, і Органа Габелі, це Азербайджан, це Баку. Ну, такий собі інтернаціональний проект вийшовся. А як вам сьогодні наші маленькі зірочки, вже успіли когось для себе відмітити? Так, дуже цікаві всі дітки, і я чітко розумію, що нове покоління, ну, все нове, все дуже цікаве, все дуже, ну, якось так, ну, інакше. Я згадую себе малим, все було зовсім інше. Я другі пісні співав, по-інакшому співав, можливо, тому що я дитина Радянського Союзу, можливо, тому, але сам факт, що я розумію, що я вже в свої 64 роки, як я вже тому це кажу, пережив вже, ну, третє там покоління пішло, я це чую. І я розумію, що дуже-дуже, знову ж таки, наша земля багата дуже на таланти, дуже дітки талановиті. Для себе я відзначив дівчинку, забув, як її звати, приблизно, не пам'ятаю, чи 11-14 років, яка заспівала пісню «Селін Діон». Вона реально передала повністю атмосферу самої співачки, вона, ну, як маленька «Селін Діон» заспівала. Навіть, ну, настільки все знято чітко, так, настільки класно, що я на тобі це записав на диктофон і хвастаюсь, розсилаю всім своїм друзям. Андрію, привіт! Дуже рада тебе сьогодні бачити. У якості журі чудового проєкту Cover FM ми сьогодні встигли вже почути багато талановитої молоді, дітей. Які особисто ваші враження від сьогоднішнього заходу? Мне вообще нравится любого рода мероприятия, которые помогают найти какой-то свой путь в жизни. И не обязательно, чтобы все детки стали певцами, артистами, композиторами и так далее, но в любом случае творчество, музыка, она помогает развитию ребенка, помогает ему избавиться от многих каких-то внутренних скованностей. И мое впечатление о сегодняшнем мероприятии только одно. Я очень рад, что у нас такие хорошие дети. Реально, каждый раз, когда участвуешь как зритель или как член жюри в таких мероприятиях, повышается творческий тонус, хочется что-то делать. Дети дают такое настроение. Просто. А що ви від себе, як відомий український композитор і взагалі продюсер, можете побажати сьогоднішнім конкурсантам? Нічого не бояться. Очень мешает развитию и очень мешает становлению артиста стеснение, скованность, переживания и так далее и тому подобное. Надо стараться максимально раскрыть себя, максимально сдружиться, соединиться с музыкой, с песней. И когда участвуешь в конкурсах каких-то, не думать о том, что это конкурс, а главной целью держать, подарить радость и эмоции себе и зрителю. И все будет супер. Вам сегодняшний проект, какие эмоции от выступления участников, кто понравился, какие замечания, какие пожелания? Проект шикарный. Я не помню,
по фамилиям те девочки, которые действительно мне запомнились. Но вообще это очень сложно оценивать детский конкурс, потому что выходит ребенок со своим волнением, с какой-то своей идеей. Творческие люди в таком возрасте, они вообще очень ранимы. Любое слово может просто либо крылья обрубить, либо какие-то ненужную корону на голову. То есть, например, если выходит ребенок, который не особо дотягивает, его ни в коем случае нельзя наваливать на него кучу лести, чтобы он не переживал, иначе у него будет иллюзия того, что у меня все получается. Или наоборот, ребенок, у которого действительно что-то получилось очень хорошо, который сделал максимум, его нужно наоборот так поддержать, чтобы просто окрылить его, и он дальше по всем конкурсам летел и выигрывал. Потому что действительно это новое поколение, это совсем другая культура. Эти дети воспитываются немножко на другой музыке. Там уже и соул, и джазуха, и рок-н-ролл. Как-то они намного смелее, чем я помню тоже себя на конкурсах. Но там немножечко другие были песенки. Вот, так что это, конечно, очень интересно, да. Какие планы на будущее? Что планируете показать нам? Сейчас работаю над записью альбома, который я хочу выпустить в конце этого года. Вот, студийные. Очень много студийной работы. И новые треки тоже готовлю. Ну, там уже будем смотреть, как, что, после чего. Не буду просто раскрывать. Я вечно раскрываю все карты, в этот раз не буду. Так что... Я знаю, що будь-який артист має бути гнучким, але все ж таки, який жанр тобі найбільше до душі і де ти себе відчуваєш найбільш комфортно? Ну, я вважаю себе драматичною актрисою. Вважаю, що, наверное, в ньому я більш виграшна, хоча ніколи не відказуюсь від можливості експериментувати. Сьогодні, власне, знаходишся на чудовому проєкті Cover FM. Конкурсі, де ми сьогодні почули багато талановитих і дітей, і молоді. Особисто твої враження? Я могу сказать, что я уже резидент этого клуба, потому что в прошлом году я тоже сидела в жюри. И с прошлого года в этом году намного больше талантливых детей. Мы только что посмотрели детскую группу, да. Просто каждый какой-то особенный, оригинальный, намного выше уровень. Поэтому это здорово, что Cover FM растет. Дай Боже здоровья и долголетия проекту. И чтобы каждый год благодаря таким проектам у нас появлялись новые, маленькие и побольше звездочки. Розповідаєте, як у вас отак виникло бажання займатися саме творчістю, музикою, співати? Просто це мрія, до якої хочеться йти. Я просто зрозумів, що більше нічого не приносить мені жодного задоволення, крім музики. І все. У тебе такі гарні, добрі очі, дійсно, як творчої людини. А тебе зараз подвигнуло? Ну, ми якось вместе йшли к этой мечте, хотіли займатися музикою, грати, розвиватися, петь. І якось так прийшли к этому. Але все ж таки, скажи чесно, що ви більше любите, грати на музичних інструментах чи співати? Ну, якщо чесно, так странно, я то на українському відповідаю, то на російському. Вот. Ну, на самом деле, музика і творчество, воно все как одно целое. И гитара, и вокал, и еще много других музыкальных инструментов приносят одинаковое удовольствие. Ну, для меня как-то в последнее время нету музыки без вокала. И без гитары, без всего этого. Ну, то есть нам больше нравится играть и петь вместе, чтобы это было все, чтобы это было как-то аккомпанимировано, красиво. Там мы не так круто владеем вокалом, мы самоучки и в инструментах, и во всем. Но мы как-то стараемся выделиться этим. А как вам сегодняшнее мероприятие? Как вы считаете, какие дороги открывают перед участниками такого плана проекта? Вы знаете, это все зависит от участников. Ну, во-первых, как мне это мероприятие в целом интересно. Но я очень не люблю сидеть в жюри, я не люблю оценивать. Потому что, в принципе, оценка – это как подведение, скажем, какая финишная прямая, ты на ней должен понимать. Я не понимаю, что оценивать. Типа голос оценивать здесь.
непонятно. Здесь выступают дети, выступают взрослые. У кого-то голос поломавшийся, у кого-то больше было времени, чтобы подготовиться. У кого-то там, образно, родители, музыканты, у кого-то более душа стоит. Поэтому, блин, это все надо оценивать вообще в разных категориях. Если были бы категории, там, лучшая нота, блин, до диез, не знаю, я бы сказал, вот лучшая нота до диез была у него, там, лучший костюм, еще что-то. Сложно, сложно все это совмещать и давать какую-то адекватную характеристику, адекватную оценку. Так что для меня это мероприятие очень сложно. Привіт, я тебе вітаю на чудовому проєкті Cover FM конкурсі. Щойно ти виступила. Я знаю, що ти хвора, так, і запізнилась на конкурс. Чи сподобалися тобі коментарі нашого журі? Конечно, они понравились мне, ведь они были положительные, мне было безумно приятно, и я безумно рада. Скажи, як довго ти співаєш? Як довго ти займаєшся вокалом? Професіонально почала займатися на професіональним вокалом, это з 10 лет. А тобі зараз? 12. 12, тобто 2 роки, так, повноцінних? Які? Правильно, да. А які конкурси, фестивалі вже встигла за свій такий ще юний вік відвідати? Самий масштабний – це був Sanremo Junior 2014, дітський Sanremo Junior. Мені він дуже подобався, це був самий незабуваємий фестиваль. І, звісно ж, дітське Євровидіння. В 2014 році ми представляли Тріо Симфонік, нашу країну, Україну, і зайняли почетне 6-е місце. Ну, це взагалі твоя мрія стати співачкою, так я розумію? Так. Да. А на кого ти рівняєшся? Чи у тебе кумири? На нашій українській сцені чи, можливо, західній? У мені немає прям такого куміра, але мені дуже подобається Тіна Карель, потім Бьонс і Селін Діон. Це мої найлюбіші виконавці. Ти дуже хороша дівчинка, я тобі бажаю успіху і все найкращого. Готовилась к конкурсу и кто тебя поддерживал? Мене підтримували багато моїх друзів і батьки, звичайно, і вчителі. Готувалася я майже кожен день до конкурсу. Я співала багато пісень, обирала, яку співати пісню, і намагалась її заспівати так, щоб сподобатися журі. Ну, ти дуже добре співала. Поздравляю. А в яких ще проєктах, крім цього, ти участвувала? Я ще участвувала в проєкті «Голос діти 1» і «Голос діти 2». І як? Мені дуже сподобалось. Звичайно, «Голос діти 1» там зовсім було по-другому, і зовсім другі діти, і друзі, і тренери. А також в «Голос діти 2» теж другі тренери, і все по-другому, і кожен раз цікавіше. А от яка твоя найголовніша ціль в житті? Саме найголовніша моя ціль – це ніколи не здаватися, завжди йти вперед. Приходилось журить конкурсы, и вам нравится подобная деятельность? Да, вы знаете, часто приглашают, часто я сижу в жюри. Я вот, кстати, приехал вчера, я приехал как раз со Львова, тоже сидел на международном конкурсе в жюри. И это круто, мне нравится, и я очень рад, что люди слушают меня, мои советы, и делают, то есть, ну, потому что я сам прошел через всякие конкурсы с самого детства. То есть ездил на всякие международные конкурсы тоже, и эту школу прошел большую. А что бы пожелали сегодняшним конкурсантам? Ну, на самом деле, главное не волноваться, конечно, это в первую очередь. И в жюри сегодня сидят профессионалы, и надо прислушиваться, они плохое точно не посоветуют. Недавно вышел твой новый клип «Против ветра». Расскажи, как проходили съемки и чья была инициатива создания образа для тебя? Ініціатива, звісно, що наша, але мені дійсно сподобалося працювати з Віктором Скуратовським. І він дуже чітко відчув все, що потрібно. Пісня лірична, пісня сумна, але знову ж таки вона дуже-дуже співпадає і звучить в унісон з тим, що відчувається сьогодні через багато причин.
От, і ми, в принципі, задоволені результатом. От «Новая волна», «Евровидение», «Голос страны» – это те вершины, которые уже ты покорила. Что будет следующим? Какие идеи планируешь в ближайшее время воплотить в жизнь? Ну, конкурсы, скорее всего, скоріш за все, тільки от вже буду себе пробувати як журі. Ну, я не знаю, можливо, щоб колись попробую. Я навіть мені багато задають запитання щодо Євробачення вдруге. Це може бути, але на даному момент, на даний етап тільки свої пісні, альбоми, і хочеться знятися у фільмі, можливо. От на цьому поки що все. Какие у вас впечатления от выступления участников сегодняшнего мероприятия? Ну, боюсь что-то говорить, хочется видеть, но смотря на них, я понимаю, что они очень разные, и мне кажется, будет очень интересно. Но какое-то конкретное мнение пока боюсь что-то говорить, как-то судить. Посмотрим. А что бы пожелали всем конкурсантам? Ну что ж пожелать? Уверенности в себе, сил и отдаться песне. Что-то невероятное, какие голоса, сценическая пластика, все на высшем уровне, несмотря еще на совсем юный возраст. Так, це було дійсно круто. Вкотре переконалася, що наша українська молодь найталановитіша. А з вами були Світські хроніки, і ми, ваші ведучі Ілона і Тіана. До зустрічі!